Ja rozkażę wam roztworzenia pierwszego filmu pro Holodomor zrobionego w Kanadzie 1984 roku. Це я зроблю з особистого погляду і моєї ролі в цім ділі. Перше кілька вступних зауваг. До часу розпаду Совєтського Союзу, але може й пізніше, Голодомор і взагалі про Голодомор і про Україну загал населення західних країн майже нічого не знав. Це стосувалося таке наставлення про Україну навіть в Канаді, де мешкали 40 тисяч українців. Більшість вважали Україну, що це провінція Росії, і тяжко їм було зрозуміти, хто ці українці є. Ще в Канаді півбіди, але поза тим була велика складність. Я виростав у Вінніпезі в Канаді в 50-х роках. Мені вже в тих роках юності було дивно, що коли більшість українського населення знали про Голодомор, то це майже було взагалі незнане поза українською громадою. Помимо того, що були опубліковані про то праці, такі як, скажімо, «Black Deeds of the Kremlin», де було описано англійською мовою про ту трагедію. Причини такого стану були різні. На мій погляд, найголовнішою причиною ігнорування Голодомору було байдужість до всього незахідного, було поширене небажання правлячих верств та населення західних демократій бачити чи підкреслювати жорстокість та нелюдяність комуністичного режиму Совєтського Союзу і його вождя Сталіна. Бо ніяко було визнати, що недавні совєтські союзники Заходу в Другій світовій війні мало чим відрізнялися від диявольського гітлеризму. Другим головним фактором було досить поширене русофільство та ліві соціалістичні погляди серед великої частини інтелектуального і верстви західних демократій. Теж важливим була потужна совєтська пропаганда і дезінформація, особливо очорнювання всіх негативно наставлених до комунізму і Совєтського Союзу як імперіалістів чи правих реакціонерів, а у випадку українців у західному світі як фашистівських поплентачів чи колаборантів. Але розкажу вам, як я зацікавився голодом і початки того. В 55-му році, коли мені було 16 років, батьки справили моїй сестрі і мені багатотомову енциклопедію Британіку, майже 20 томів. Я залюбки читав різні гасла в цій енциклопедії. Одне обширне гасло було про Росію. Властиво, це гасло було не про Росію, але про цілий Совєтський Союз. Але то вам показує, як думали про Союз. То потожнювали з Росією. В цім гаслі був розділ про населення Союзу і була таблиця про кількість населення за національністю на підставі всесоюзних переписів 1928-39 років. Я тут подав тільки декілька з перших. Прошу подивитися. 26-го року і 39-го. Росіян було 78 мільйонів, 39-го було 99, приріст 27%. Натомість українців з 31 мільйонів впало 28 мільйонів, 10% втрати. Всі національності, зауважте, білоруси, узбеки мали величезний приріст, татари і юдеї мали непоганий приріст, крім казахів. Отже, це є дуже таке показове, що тут діється.
Мене вразило те, що всі національності мали приріст населення, крім українців і казахів. Це винятки явно відзеркалювали втрати від геноциду цих народів. В статті були теж подані пересічні прирости населення, та було легко на підставі екстраполяції обчислити, скільки би було українців в Союзі 39-го року, якби не було масової смертності через голод і примусову каторжну працю концтабору в Гулагу. Я вам покажу наступне. Прошу поглянути на цю табелю. Бачите, як росіян зросло від 26 до 39-го. І справа українців, я других не покажу. Там є, побачите, така червоною легкою рискою зазначено. То є екстраполяція населення з 26-го року до 39-го на підставі опублікованих пересічних цифр приросту населення в Совєтському Союзі. І ви бачите, воно дуже добре співпадає. Якщо таку саму екстраполяцію зробити для українців, то ви бачите, що повинно би було бути 38, майже 39 мільйонів. А було де-факто 28 мільйонів. Це є, знаєте, числа, опубліковані совєтами, і вони стосуються цілого Союзу, не тільки Української Радянської Соціалістичної Республіки. Кажуть, що ці числа 39-го року є підфальшовані, але якщо вони дійсно є підфальшовані, то вони є поменшені, а не збільшені. Ще гірша ситуація. Дещо пізніше я придбав собі 6-томову історію Другої світової війни, написано Вінстоном Черчиллем, прем'єр-міністром Великобританії в час війни. В четвертому томі, яка зветься «The Hinge of Fate», Черчилль описує про подорож до Москви в серпні 42-го року, куди він прилетів через Тегеран, щоб обговорити хід війни зі своїм новим спільником Йосифом Сталіном. В той час німецьке військо було ще відносно недалеко, приблизно 200 кілометрів від Москви. Одного вечора Черчилль записує у своїх споминах, була така розмова зі Сталіним. Я цитую Черчилля. Він каже, скажіть мені, запитав Черчилль, чи стреси цієї війни є для вас такі трудні, як встановлення колективізації? Ця тема відразу зворушила маршала Сталіна. О ні, сказав він. Встановлення колективізації було страшною боротьбою. Я так і думав, що це було великим тягарем для вас, сказав Черчилль. Бо ви не мали до діла з кількома тисячами аристократів чи магнатів, але з мільйонами простих людей. 10 мільйонів, сказав Сталін, підносячи обидві руки. Це тривало 4 роки. Черчилль продовжує. Я записую ці спогади і те сильне враження про мільйони людей, зметених з лиця землі навіки. Без сумніву прийде покоління, яке вже не знатиме про ці страждання. Коли я прочитав цю розмову, мені було дивно, що Черчилль підніс цю тему в час його переговорів зі Сталіном про війну, яка шаліла поблизу. Мене не менш вразило, що Черчилль знав про Голодомор. Пізніше стало ясно, що британські дипломати в Росії інформували уряд Британії про те, що діялося в Союзі, в тому числі і про Голодомор. Подібно знали про Голодомор керівники інших держав, особливо Німеччини, Польщі і Італії, які всі мали дипломатичні представництва навіть на Україні, але всі вони, як і уряд Великобританії, заборонили оприлюднювати ці звідомлення.
У висліді західний світ пересічні люди були мало поінформовані про Голодомор. Вина за це промовчування лежить не лише на плечах уряду Совєтського Союзу, як ми звичайно говоримо, але й на плечах урядів всіх західних держав, які знали, але мовчали. Коли наближався 83-й рік, тобто 50-ліття Голодомору, я і моє покоління вже займали різні професійні посади. Ми, як перед нами покоління наших батьків, теж хотіли зробити щось помітнього для поширення знання у світі про Україну та Голодомор. Це є, бачите, знімка зі зустрічі Сталіна і Черчилля. Група моїх друзів, я в тому числі Василь Янішевський, професор інженерії університету Таванта, адвокат Богдан Онищук, старшини, ветерани Збройних сил Канади Петро Смильський, Василь Кирилюк, доктор Остап Винницький та інші 82-го року створили організацію з назвою «Комітет дослідження голоду в Україні» з осідком при Інституті Святого Володимира тут в Торонті, де ми її по сьогоднішній день. Комітет рішив, що для загалу неукраїнського населення найкраще зробити документальний фільм про Голодомор англійською та іншими мовами. Праця над створеним фільмом почалася від збирання інформації та документів, зокрема фільмових записів зі свідками Голодомору, що жили в західному світі. Між першими записами, я вернуся ще, тут є, бачите, члени і основники комітету. Це є зустріч з владиками Української католицької церкви, зроблено в 1996 році. Професор Янішевський, перший зліва, тоді Верховний архієпископ Любачівський, тоді наш владика в Торонті, греко-католицький Ізидор Борецький. Ну і тоді ззаду, там вийшло, є пан Кирилюк, тоді є пан Кушпета, пан Винницький. Пан Винницький і пан Кушпета були дуже важні люди, бо вони були ті, що гроші збирали. Там нема всіх, що були в комітеті. Між першими так фільмовими записами було одногодинне інтерв'ю з англійським журналістом і письменником Мелком Магриджем, зняте в Англії в травні 82-го року поетом і письменником з Торонта Марком Царинником. Це є знімка Магриджа. Магридж описує в своїх спогадах, які він назвав «Хроніка змарнованого часу», що за молодих літ він був ідеалістичний соціаліст, який 32-го року виїхав з дружиною до Совєтського Союзу. Настав він. Там дійсність скоро розвіяла його уявлення про Совєтський Союз як соціалістичний рай. В 32-33 роках Магриджа працював в Москві англійським кореспондентом. В 33 році він без дозволу подорожував по Україні та був одним з перших, що подав правдиві факти про голод у відомому англійському часописі «Manchester Guardian». Ми маємо, між іншим, інтерв'ю записане з ним, як хтось бажає собі придбати, як і зрештою фільми наші. Членам комітету було ясно, що виготовлення фільму потребує багатьох тисяч доларів та досвідченого професійного фільмарського персоналу. Тому розпочали кампанію зібрання грошей та заангажували відомих українських фільмарів Славка Новицького з Міннеаполісу та Юрія Лугового з Монреалю. Наполеглива праця над зібранням фільмових кадрів, над записуванням інтерв'ю та українськими жертвами
та неукраїнськими свідками і знавцями Голодомору протягом місяців увінчалося успішним одногодинним документальним фільмом, який назвали англійською мовою «Harvest of Despair», українською «Жнива розпачу», французькою «La Moisson du Désespoir» і еспанською «Косеча de la Desesperanza». То я дуже дякую все моєму колезі, очевидно, панові Романишинові, бо він є еспаномовний знавець, і він подбав, щоб той фільм був зроблений еспанською мовою. Треба пам'ятати, що в час виготовлення фільму ще існував Совєтський Союз. І таким чином архіви, документи і свідки країн комуністичного блоку, включно з Україною, були недоступними. Зате в ті роки в Канаді, Америці та інших країнах ще жило немало осіб, що пережили сталінське лихоліття і Голодомор. Чи були його свідками? Фільмуванням інтерв'ю зі свідками Голодомору відбувалося головно в Канаді, Америці і Західній Європі. Їх записував вже згаданий Марко Царинник, але головно Славко Новицький, але теж і інші, в тому числі члени комітету, включно зі мною. Подібне стосувалося дослідження документів архівних матеріалів про Голодомор. Можу пригадати, що я і мій 17-літній син тоді багато годин сиділи, переглядали в архівах Лондону і Парижу фільмові кадри, які де частини з того ми пізніше використали. Хочу згадати, що на наше прохання отець Порфірій Підручний, чину святого Василія Великого, родом з Бразилії, що працював у видавництві отців Василіян в Римі, розшукав в архіві Міністерства закордонних справ Італії і переслав нам звіти Серджія Граденіка, італійського консуля в Харкові в час Голодомору. У його звітах є дуже звітах цього консуля є дуже вражаючі описи Голодомору і заваги щодо майбутнього українського народу. Ці матеріали ми передали через американсько-українського дослідника Голодомору Джеймса Мейса для комісії американського уряду у справах голоду в Україні, і вони є опубліковані у звіті цієї комісії. Як завжди буває при створенні фільмів, записали багато годин інтерв'ю та зібрали багато матеріалу, з чого лиш невелика частина потрапила до фільму. Решта – це цінний архівний матеріал, який знаходиться в архіві Комітету дослідження голоду в Україні, який переорганізовано в Українсько-Канадський дослідчо-документаційний центр 1984 року. Тоді до праці в центрі приступили інші люди, професор Ісаїв та Іруїда Винницька, яка стала головним архіварем центру, і завдання це виконує до сьогодні. Один з особливо цікавих сфільмованих інтерв'ю – це свідчення Лева Копелева, який брав участь в совєтських, це як совєтський активіст, в так званих хлібозаготівлях на Україні в час Голодомору. Унікальність цього свідчення полягає в тому, що це одиноке записане з одним з комуністичних активістів, співпрацівників Голодомору, і який мав мужність публічно оповісти про свою працю в цій трагедії українського народу. Мені вже не стає часу, то я те, що скорочу. Хочу тільки сказати, що зроблення якісного документаційного фільму про Голодомор не у великій добре фінансованій професійній кіностудії, це було неабияким успіхом. Все-таки зробити фільм – це одна річ,
а забезпечити його розповсюдження – це друга і не менш важлива справа, зовсім нелегка до здійснення. Комітет від початку розумів, що можливість висвітлення документаційного центру та ще про невідому загалові трагедію в комерційних театрах майже ніяка. Наш намір був добитися висвітлення фільму на телемережах західного світу. Але щоб викликати зацікавлення телемереж, треба було мати якісь попередні успіхи. Для того комітет зголосив фільм на ряд фільмових фестивалів, тобто цією акцією займалася головно дуже сумлінно і ефективно Зор'яна Гриценко-Логова, дружина Юрія Логового, яка подала фільм на висвітлення в 10 фільмових фестивалях у 1975 році, де фільм увінчався неабияким успіхом на цих фестивалях, одержуючи ряд нагород. Якщо ви підете на гору до нашої приміщення, то там ви побачите їх. Наступним, дуже трудним до здійснення завдання комітету було добитися висвітлення фільму на телемережах в країнах західного світу. Лиш добитися до людей в телемережах, щоб зацікавити їх фільмом, зробленим так званими аматорами, було зовсім нелегко. Я, на жаль, не маю часу описувати це. Але хочу сказати, що нам все-таки вдалося подбати, щоб фільм був показаний телемережами Канади, франкомовної і англомовної, і знову також в Австралії, Америці, на мережі PBS, Бельгії, Ірландії, Швейцарії та Великобританії на мережі BBC. Варто задати, що після показу фільму на цілій мережі BBC відбулася дискусія з участю англійських істориків і одного запрошеного російського історика, але ми не хотіли українців запросити. Цей не заперечував, що голод відбувся і що згинуло багато мільйонів, але заперечив, що голод був спрямований проти українців, що є пісенька, яку росіяни співають по сьогодні. В деяких країнах, зокрема Німеччині і в Австрії, не дозволили уряди показувати свого фільму, бо вони не хотіли дразнити совєтів. Від 90-х років фільм став доступним на інтернеті, недавно відомий, але він не втратив дуже давно зроблений фільм. Але він не втратив своєї важливості. Так, недавно відомий журнал The Economist помістив рецензію книжки пані Енн Епплбаум, яка називається «Червоний голод. Війна Сталіна проти України». Рецензент, між іншим, пише: «Ціль Сталіна була вжити голод як зброю, щоб совєтизувати Україну. Емігранти з України, які пережили Голодомор, писали про це в 50-х роках, але їх свідчення зігноровано. Проте 30 років пізніше документаційний фільм «Жнива розпачу», зроблений українцями Канади, і книжка «Жнива скорботи» Роберта Конквеста почали міняти думку ширшої публіки про Голодомор. З розпадом Совєтського Союзу і доступом, хоч і не повні, до архівних матеріалів бувшого Совєтського Союзу вже зроблено і буде ще зроблено не один фільм про Голодомор та большевицьке лихоліття. Тут, на першому поверсі, нами, де міститься документаційний центр, діють дві установи, які мають акроніми РЕК і НАТ, то є скорочення англійської Holodomor Research and Education Consortium, і НАТ, то є National Holodomor Awareness Tour, то є кляса на колесах, автобус, який їде по школах і
показує матеріали про Голодомор. Мушу згадати те, що цього місяця наш фільм показують на фільмовому фестивалі коло Бордо у Франції французькою мовою. Для українського я тут мушу скоротитися, бо вже часу нема. Але хочу ще згадати, що для українського народу головна наука Голодомору було, що суверенітет і незалежність є абсолютно конечні. Стисло кажучи, не було би російської займанщини, не було би Голодомору. Часто кажуть, що ми мусимо знати і пам'ятати про трагедії, такі як Голодомор, щоб вони ніколи не повторялися. Щоб лише так було, в 20 столітті, кілька років після Голодомору, був голокост юдейського населення в Європі і масакра китайців японцями, масове вбивство в Камбодії, загибель мільйонів в Китаю за брутальне керівництво комуніста Мао Цзедунга, геноцид в Руанді, масові вбивства в Дарфурі і Сирії. Навіть цей неповний список є неймовірно пригноблюючий. Все ж таки нам треба перестерігати суспільство про тоталітарні та інші ідеології, які демонізують те чи інше численне населення чи нарід і таким чином роблять його винищення нормальним ділом в діях їх провідників та збаламучених послідовників. На жаль, завжди в таких випадках знаходяться так звані звичайні люди, які готові стріляти і мордувати. Я на тім закінчу. Дякую вам за те, що ви вислухали. Я як прислідник роги рішення, що ми зачекаємо на питання ж при кінці другої доповіді, бо ми запізнилися на 20 хвилин в цій сесії, щоб був час чути від доктора Олега Романишина на тему «Політичний контекст Голодомору». Дякую, пані Ксені. Політичний контекст Голодомору. Першу міру, що мене спонукало зупинитися якраз на цьому аспекті вивчення Голодомору? Три причини. Перша причина. У листопаді 2008 року, з нагоди 75-ї річниці Голодомору, була влаштована експозиція у ратуші міста Торонто. Мабуть, з цього приводу посол Росії у Канаді Георгій Мам'єдов написав мені листа повчального і арогантного, мушу сказати, зміст якого зводиться до таких пунктів, що голод не був геноцидом українців, а спільною трагедією усіх народів колишнього Радянського Союзу. Друге, чому саме тепер наставляти українців проти росіян та інших народів колишнього СССР. І третє, що він готовий разом з українською канадською громадою спільно вшанувати усі жертви сталінського режиму. Другою причиною це є так званий тендер. Історикам, російським історикам, маю надію тільки, про протидію спробам фальсифікації історії народів на шкоду інтересам Росії. Це була тема круглого столу, що пройшов наприкінці 2011 року у Раді Федерації, Російської Федерації, з приводу підготовки тритомника документів, який, цитую, спростовує винятковий характер голоду в Україні 30-х років і що, знову цитую,
Враховуючи український фактор, треба добирати документи з таким розрахунком, щоб вони доводили універсальний характер голоду. І третьою причиною є зростаючий закид українським дослідникам. Мовляв, вони політизують питання Голодомору, бо почали його вивчати в контексті російського імперіалізму і колоніалізму. Тобто, намагання обмежити Голодомор в рамках всесоюзного голоду, як спільної трагедії совєтського селянства, цитую, що точно вписується як складова тодішньої і нинішньої гібридної війни Москви проти України в інформаційному просторі. Це є причина, чому я обрав таку тему. Шаблон будівництва імперії, тепер уже червоною Москвою, був чіткий. Винищення національних, політичних і культурних еліт, знищення національної церкви, десяткування і масові вивози верств суспільства, які вважалися ворогами народу, і врешті знищення голодом українського села як основи національної самобутності нації. Треба також наголосити, що голод як зброя масового знищення у передядерну добу, це є слова патріарха Української католицької церкви Святослава, була також селективно застосована під час голоду 21-23 років і 1946-47 років в Україні. Але це є, звичайно, окремі теми. Необхідно наголосити, що усі етапи перетворення України, за словами Сталіна, у так звану фортецю соціалізму, проходили на основі політичних рішень Кремля щодо політичних, економічних, соціальних, культурних і релігійних питань та упровадження цих рішень як державної політики, головним об'єктом якої була Україна, а разом з Українською Республікою Краснодарський край, тобто Кубань, Донщина, Курщина і Вороніщина, тобто українські етнографічні регіони тепер в межах Російської Республіки, проте густо заселені українцями. І у тих регіонах, в межах Російської Республіки, в той час жило поверх 5 мільйонів українців. Усі етапи цієї всебічної державної політики Москви, зокрема супроти України, нині є чітко удокументовані. Родовід політичного виміру Голодомору 1932-1933 років походить ще з часів перших українських визвольних змагань 1917 року, 1920-1920 року, і декади 20-х років, коли головні большевицькі провідники об'являли у рішеннях, директивах, заявах тощо спрямування своєї політики так званого соціалістичного державного будівництва. Наведу ключові приклади у хронологічному порядку. Лев Троцький, січень-лютий 1919 рік. То є цитати. Не забувати навіть на хвилину, що Україна мусить бути нашою. Так або інакше, є необхідно, щоб ми повернули Україну Росії. Без українського вугілля, заліза, мінералів, зерна, солі, Чорного моря Росія не може існувати. Владимир Ленін. 13 березня і 16 квітня 19-го року. Тепер ми уже взяли Совєтську Україну. Резерви зерна в Україні величезні. Неможливо все забрати відразу. І далі. Тепер, коли завоювали Україну, це є цитата, ми стаємо сильнішими. Тепер ми маємо запаси зерна і харчів,
і можливість дістати паливо з Донецького басейну. Нагадує Путіну, правда? І далі. Куркурі є запеклими ворогами совєтської влади. Ми ведемо безпощадну війну проти куркурів. Смерть їм усім. Далі. Лев Троцький. 2 листопада 20-го року. Дотепер совєтський режим в Україні втримався хоч досить слабо завдяки великоросійським комуністам і російській Червоній армії. Сталін, березень 25-го року. Селянство є головною силою будь-якого національного руху. Тому національне питання є, по суті, селянським питанням. 29 грудня 29-го року. Ми перейшли від політики стримування куркулів до політики ліквідації куркулів як класи. Сталін далі. 21 січня 30-го року. Ми мусимо провести розкуркулення у такий самий спосіб, як ми обійшлися з буржуазією у 1918 році. Тобто винищення. Газета «Пролетарська правда», Київ, 22 січня 30-го року, писала у редакції. Особлива мета колективізації в Україні є викорінення соціальної бази українського націоналізму, а саме одноособового господарства, тобто вільного, неколективізованого селянства. Станіслав Косьор у літі 30-го року, це перший секретар Комуністичної партії більшовиків України, заявляв, селяни прийняли нову тактику. Вони хочуть, щоб зерно зігнило, щоб таким чином задавити совєтську власть кістлявою рукою голоду. Але ворог прорахувався, ми їм покажемо, яким є справжній голод. Мушу сказати, що ті всі документи, вони були під тим грифом строго таємні. Так що це не були там відкриті документи, заяви, деякі так, але більшість того року це було все засекречено. У 1928 по 1932 роки Українська ССР і українські етнографічні регіони Північного Кавказу сколихнула друга хвиля народної війни проти режиму. Наприклад, у 1930 році, є дуже докладна статистика про це, число різних виступів проти режиму досягло більше 5100. У яких взяло участь понад 1 250 000 мільйонів людей. Мимо того, що Україна була дослівно під військовою окупацією, 1 200 000 червоноармійців, переважна більшість яких були етнічними росіянами, 80%, очислюють. Окупаційна армія застосовувала проти повсталих за потребою і важку зброю – кулемети, артилерію, а навіть і бойове літунство. Прикладом може послужити цілковите знищення села Турбачів, що на Київщині. І про це подало Manchester Guardian, англійська газета, 21 червня 32-го року, а пізніше український голос у Вінніпезі, 20 липня 32-го року. З тим, що Manchester Guardian також поінформував, що число жертв серед цивільного населення околиці цього поселення Турбачів сягнуло 4 тисячі людей. Зважаючи на поставу
Україну, Сталін літом 32-го року двічі доручив Кагановичові і Молотові зробити все можливе, щоб взяти під контроль ситуацію в Україні. Саме це є, я думаю, два основні головні документи, якими започаткували Голодомор в Україні. І чи радше застосували голод як зброю масового ураження населення. 2 липня 1932 року Сталін їм написав: «Зверніть найсерйознішу увагу на Україну, бо її керівники, тобто Чубар і Косьор, в кінці загублять Україну». А в листі до Кагановича з 11 серпня 1932 року уже цілком озлоблений Сталін писав: «Найголовніше тепер Україна. Справи в Україні уже не можуть бути гіршими». І там є ціла інструкція, каже, без цих і подібних їм заходів. І наголосив економічне і політичне закріплення України. Політичне і економічне закріплення України, її прикордонних районів і так далі. Повторюю, Сталін, без цього ми можемо втратити Україну. Це є ключове доручення сталінської Москви у політичному вимірі, коли режим планово пішов на вирішення українського питання, застосовуючи голодову ситуацію не тільки в Україні, але й в інших регіонах, як зброю масового ураження в Українській Республіці і регіонах Російської Федерації чи Російської Республіки, заселених українцями, про які я вже згадував. Після того демаршу Сталіна усі рішення, інструкції, доручення тощо влади спрямовані на упокорення України, як ним, як Сталін заявив, економічно і політично. І тепер я скоро 5 хвилин перейду ті рішення, які були зроблені від, скажімо, 11 серпня 32-го року щодо різних засобів, як вони давили в Україну. Тобто, перше, це є закон про захист соціалістичного майна, тобто закон про п'ять колосків. Це є 7 серпня 32-го року. Далі є впровадження системи чорної дошки. Це є 4 листопада 32-го року. Вперше це запровадили на Кубані, Каканович це зробив. А відтак в Україні 18 листопада 32-го року, 6 грудня 32-го року і були укази Політбюра Компартії СССР і резолюції ЦК Компартії в Україні і так далі про запровадження системи чорної дошки. Павел Постишев 18-22 листопада 32-го року, а це є заступник секретаря ЦК КПРУ, партії в Україні, і особистий емісар Сталіна, сказав таке: «Ми розгромили українську націоналістичну контрреволюцію, яка хоче відірвати від нової Москви, тобто більшовицької, робітників і колгоспні маси України». Сталін 27 листопада 32-го року у зверненні до спільної сесії Політбюра і президії і ЦК Всесоюзної Компартії в Москві сказав: «Досягнення партії є, що куркулі, як кляса, були розгромлені вщент. Проте це не означає, що між колгоспниками і в колгоспах немає груп, що діють проти совєтської влади. Було б дурістю комуністам не відповісти на їхній удар, тобто тих груп, по совєтській владі власним нищівним ударом, сокрушительним ударом». П'ятнадцятого грудня 32-го року і 26-го грудня
1932 року є указ ЦК і Совнаркому Всесоюзної комуністичної партії про зупинення українізації на теренах Російської Республіки. Тобто почали в Кубані, ну і там вони вичислили низку регіонів в Російській Республіці, де українці заселяли, де було високе число українців, щоб припинити українізацію. 28 грудня 1932 року. А тоді в Україні, 26 грудня 1932 року, вже в Українській Республіці заборонили українізацію. 28 грудня 1932 року телеграма Сталіна до всіх урядових структур, цитую, про петлюрівські організації в Україні, мета яких є саботувати заготівлю зерна і підняти повстання селянства, щоб відірвати Україну від Радянського Союзу і запровадити капіталістичний лад. 1 січня 1933 року є резолюція ЦК Всесоюзної партії до урядових структур в Українській Республіці про запровадження репресій за нездачу зерна. 23 січня 1933 року указ знову ЦК Всесоюзної партії Совнаркому СРСР, це є за підписом Сталіна і Молотова, про блокаду Кубані і Української Республіки, щоб запобігти втечі голодуючим. А раніше, 15 листопада 1932 року, у підготовці до блокади окремою постановою запроваджено єдину паспортну систему і доручення з дорученням розчищення міст від зайвих елементів. 15 березня 1933 року Станіслав Косьор, перший секретар КПУ України, сказав, що факт, що голод ще не навчив розуму великої частини колгоспників, можна побачити у незадовільній підготовці до сівби. 26 січня і 8 лютого 1934 року член Політбюра Всесоюзної партії Клементій Ворошилов на 17-й конгресі партії заявив: «Ми свідомо обрали голод, тому що нам треба було зерно. Проте ті, хто став жертвами голоду, були нетрудові елементи і куркулі». І ця заява, чи це звернення до 17-го конгресу партії, це був заключний акорд запланованого політичного проєкту Москви, чим був Голодомор з метою упокорення України. Дякую.